Чемпіонат Європи – це була моя перша така феєричний такий виступ, що і золото особисто і в команді, і взагалі це найвища сходинка, яку я займала в особистому, тому що завжди я, в принципі, більше в командному заліку так себе проявляю. Зараз будемо готуватися, не знаю. Я, звичайно, дуже хочеться отримати якусь медаль на Олімпіаді. Це вперше. Трошки страшно, ну навіть не трошки, а так сильно страшно. Але в нас дуже хороша команда, в нас дуже хороші відносини, і ми будемо старатися вірити в себе. Страшно, але не настільки. Страшно завжди. Завжди є мандраж на любих змаганнях, але не знаю, що очікувати від Олімпійських ігор, там все по-інакшому. Ну, для мене участі трошки замало. Мені хочеться бути хоча б у вісьмірці, старатися попасти особисто. Ну, командою, надіюсь, у нас все вийде. В принципі, вже деякі шляхи, ми знаємо, як з ними боротися. Мріялось більше про медаль, але ліцензії настільки важкі були, що навіть не знаю, що було тяжче, чи ліцензії завоювати, чи Олімпіади.